Доброго дня, ми з України. Чергова посилка від «Моя Україна» та «Славіка» в офісі. Так, розпаковуємо. Та-да-да-да. Так, нам не треба. Так, це наші карти пам'яті для наших пташечок. Дуже важлива річ. Вітамінчики, куди ж без них. Так. Десантники завжди мають бути чисті. Рюкзачки тактичні. Клас. Так. Ага, ще рюкзачки. І ще рюкзачки. Ну да, чомусь треба ж носити все, що передають нам волонтери. Так, і підсумки. Підсумки. Це підсумок під планшет. О. Отак. Ми коли літаємо, нам зручно їх отак от тримати. Вони отак от висять. Тут в мене планшет, і я бачу, як там горить, палає техніка ворожа. Такі підсумки. І та-да-да-да. Великий переносний павербанк Бандера 2. О. Зараз ми його відкриємо. Вишенка на торті. Да. Отак. Тут є, вон, показано заряд батареї. 12 вольт від прикурювача. О, можна використовувати USB 1, USB 2 і 220 вольт. Щоб у нас не чув ворог, щоб ми не використовували генератори в місцях, де ми працюємо, от, нам передали отаку от штуку. Дуже дякую за допомогу. Все буде Україна, ми переможемо. Слава нації, смерть ворогам!